Як жінці знайти своє місце в сучасному світі? Чи можливо поєднувати родину та кар'єру? Які правильні кроки варто робити у розвитку своєї особистості? На ці та інші питання протягом 2 днів шукали відповіді учасники Всеукраїнського фестивалю «Аніма», який вже втретє проходить у нашому місті. К нам приїхали спікери з різних городів України. Це і Київ, і Харків, Дніпропетровськ, город Світловодськ, город Кропивницький. В течение 2 днів буде представлено 22 мастер-класса, 2 трансформаційні ігри, зона консультацій, подарки від наших партнерів. В общем, ось така насичена програма. Ну і саме класне, вишенка на торті – це інтелектуальний батл між бізнесменами, дівчиною і чоловіком. Різні точки зрення на життя, що ж важливіше – гроші або мечта. Аудиторія фестивалю доволі різна. Чоловіки і жінки вже успішні та ті, хто тільки починає шлях до успіху. Кожен тут знайде корисні кейси для себе. Полезен он каждому человеку, который хотел бы что-то поменять в своей жизни. Найти, возможно, новые какие-то силы на то, чтобы открыться, сменить сферу деятельности, найти вторую половинку. Что помогает фестиваль понять? Понять свою личность, отделить себя от общей массы серой, возможно, так. Раскрыть свои какие-то внутренние ресурсы, понять свои эмоции, открыть свои таланты. У фестивалі взяли участь досвідчені спікери, психологи та експерти. Тож програма фестивалю вийшла неабияк насичена і цікава. До того ж, багато хто із спікерів подає корисну інформацію саме через призму своєї власної історії життя. Я проведу мастер-клас, який буде називатися «Я не жена, я не мама, я не дочь, я жінка». А ми поговоримо з дівчинками, жінками даного мероприятия о том, как важно помнить, не забывать и жить в состоянии, главном состоянии для женщины – я женщина. Поэтому сегодня будем говорить именно об этом. Окрім лекцій та майстер-класів, проходили трансформаційні ігри. У процесі гри учасники можуть переосмислити свої цінності, приміряти на себе іншу роль чи побувати в ситуації, яка ще ніколи не ставалась з ними у реальному житті. Ось так пізнавально, продуктивно і креативно промайнув 3-й фестиваль «Аніма» у Кременчуці. Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.